Всім привіт, з вами Софа Руберг. І сьогодні я розказую, що я роблю, коли я залишаюсь сама вдома. Я малюю різні плакати Софа Руберг. Я малюю різні малюнки чорною ручкою, бо мені це дуже подобається. От, наприклад, оцей. Дуже мені подобається, можете роздивитися кожен. Ой, метелик, який. Ой, метелик, дуже цікаво. Квітка. Оця квітка називається... ця квітка називається квітка метеликів. Ця квітка називається квітка дракона. Ці маленькі не знаю. Оця квітка цього. Тоже щось такого, як дракон. Це квітка леопарда. І там десь знизу тигром. Ця теж леопарда. Оце трошки ще домальована тигра. Тут жучки такі забавненькі, ось жучок. Мені так сподобалося. Такий забавний. Він дуже гарно виглядає в реалі. Такий жучок. Дуже гарний в реалі. І що ще я роблю? Деколи я просто сижу і дивлюся фотографії, відео своїх улюблених відеоблогерів Кейт Клеп і Саша Спілберг. Ну, мені вони просто дуже подобаються. Я подивилася їхні відео і теж захотіла стати відеоблогером. Адже я теж дуже люблю знімати відео, в них показувати різні смішні кумарики. Наприклад, показувати на камеру, як я малюю. Я це все люблю показувати. Показувати свій дім я люблю, але не виставляю в інтернет, а просто так, для себе. А потім думаю, а що я буду? Он Саша Спілберг каже, що якщо ти любиш знімати відео, ставай відеоблогером. От я й подумала, вчора подивилася відео школи відеоблогера і знаю, що треба знімати відео вам, Рунгам. Ну що ж, зачекайте, а я зараз вернусь. І так я навела марафет, і тепер я виглядаю як людина. І так, що би ви робили, якщо б залишились самі вдома? Пишіть в коментарі, ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал. Що ви робите вдома? Це запитання дня і тижня. Зустрінемося наступного четверга. Всім па-па! І так, якщо я не зможу зайти на свій звичайний канал на наступний четвер, то вибачайте, і це відео, напевно, буде останнім. Або не останнім. Я не буду знімати кращий графік відео, щоб ви не скучали за мною. Адже вже скоро будуть літні канікули, вже сонце. Дивіться, як яскраво. Квіти, сонце, дуже це прекрасно. Мені дуже подобається, дивіться. Це мої квіти всі. І мені вони дуже подобаються. І бачите, вже літо, сонце світить. І скоро я поїду в село, а там я вже не зможу зайти на свою сторінку в Ютубі, на свій канал. А він в мене на ноутбуці. Тому я знімаю не графік відео, а кожен день буду вам знімати кляві відео. Завтра у мене останній дзвоник, угадайте. Так, сьогодні четвер, 29 травня. І завтра 30 травня, останній дзвоник, в суботу буде випускний, і я танцюю на випускному, бо я ходжу на танці. Я граю на піаніно і малюю в художній школі. Я вже здала екзамени у перший клас, і тому дуже сильно хочу попасти у перший клас. І тепер чекаю результатів, чи попала я, чи ні.
А на наступний вівторок я поїду в село. Той, що буде. Я поїду в село. Того в мене дуже мало часу, щоб знімати відео. Але нічого, не розстраюйтесь. Ці пару відео передивляйтеся, поки мене не буде. А приїдуть я через місяць і все вам зроблю. То, що я вам не зробила. А в селі я назбираю кучу, назнімаю відео, відеоподорожей, відеоблогів, обзорів, і там буде кльово. А потім приїду, виставлю ці всі відео, і ви будете дивитися і насолоджуватися. Залишайтесь такими розумними, кльовими, крутими, креативними і суперовими. Я вас люблю, Руберги. Всім па-па.